Перший чемпіонат із флегболу між військовослужбовцями із Сполучених Штатів Америки та курсантами Національної академії сухопутних військ відбувся на Яворівщині. Ця гра є безконтактним різновидом популярного у Штатах американського футболу. Відсутність брутальних силових сутичок робить гру ідеальною для військовослужбовців, адже дозволяє уникнути травм. Смугасті пояси – це для того, щоб не було контакту, це стрічка, яку повинен ти зірвати в суперника. Якщо ти зриваєш цю стрічку, і суперник не може з м'ячем з цієї стрічки тебе пройти, захист, зупиняється гра. В американській армії гра має мало не культовий статус. Тож не дивно, що тенесійські нацгвардійці із JMTGU докладають максимум зусиль, аби цей спорт став популярним і в Україні. Як і в Україні, США молодь починає займатися улюбленим видом спорту з раннього дитинства, розвиває свої таланти та насолоджується грою. Це масовий спорт. У нього грають усі, в незалежності від віку, підготовки чи соціального статусу. Якщо ти гарний гравець в одній з цих ігор, тобі буде легко переключитися та навчитися іншої гри, що ми сьогодні і спостерігаємо на полі. Нашим військовим спортсменам перший флегбольний матч із завзятими тенесійськими футболістами сподобався. Я думаю, хлопцям сподобалось. Гра досить динамічна, але якщо порівняно з регбі, то регбі більше до вподоби, тому що там більше контакту і більше для нас зрозумілий вид спорту. Подібні спортивні баталії для армійців стають чудовою можливістю відпочити після напружених полігонних тренувань та глибше дізнатися про культуру своїх закордонних братів по зброї. Олексій Мазурін, Віталій Рудковський, Антон Миронович, військове телебачення.